Згідно пункту 9 частини 1 статті 222 Виборчого кодексу України, кандидати у депутати територіальних громад з кількістю виборців 10 і більше тисяч мають надавати довідку про наявність чи відсутність судимості. Окрім цього, такий документ необхідно мати при оформленні на роботу, поданні візи для виїзду за кордон, встановленні опіки та оформленні громадянства. У нас збільшилася кількість громадян, які хочуть отримати саме такі довідки про несудимість. У зв'язку з тим, що в нас є передвиборча кампанія і кандидатам в депутати необхідно взяти такі довідки, але враховуючи, що зараз у нас є карантин і можливості звичайного там фізичного доступу відвідин сервісного центру є обмежені, тому радив би всім отримувати довідки і замовляти їх через електронний кабінет. У регіональному сервісному центрі МВС у Рівненській області розповідають, для зручності подати таку заяву чи отримати раніше замовлену довідку можна безпосередньо у їх відділенні 14 і 21 вересня. Проте, аби довідку отримати у визначений час, необхідно подбати заздалегідь, адже максимальний термін виготовлення – 30 днів. Віктор Залюбовський додає, зазвичай через 2 тижні документ готовий. Для оформлення на роботу, для усиновлення, для отримання зброї, для участі в тендері, для виїзду за кордону, постійне місце проживання, для отримання громадянства, тощо, це є кількість випадків більше, звичайно. І в залежності від того, куди вона подається, вона оформляється з різними ступенями перевірки, там скороченої форми чи повна довідка. Взагалі термін після замовлення виготовлення такої довідки у нас в сервісному центрі до місяця. Віктор Залюбовський розповідає, коли довідку виготовлять, працівники сервісного центру надішлють сповіщення. Якщо заяву подавати онлайн, ідентифікуючись за допомогою електронного ключа, документ можна отримати як у електронному, так і паперовому форматі. А якщо за допомогою Banking ID, лише у паперовому, безпосередньо у обраному сервісному центрі. Для того, щоб отримати довідку онлайн, необхідно зайти в електронний кабінет, зареєструватися за допомогою Banking ID або кваліфікованого електронного підпису, пройти, вибрати розділ отримання довідки, пройти ці всі відповідно запити, заповнити їх, відправити і замовити кількість довідок. Можна їх замовити від 1 до 3, замовити сервісний центр, де ви хочете прийти і отримати. У зв'язку з пандемією коронавірусу сервісний центр працює у обмеженому режимі, тож на сайті МВС можна записатись у онлайн-чергу. Для подачі заяви на отримання довідки про наявність або відсутність судимості необхідно мати копію паспорту та ідентифікаційного коду. Також можна відвідати сервісний центр, попередньо записавшись по телефону, який там у нас є на сайті, або через електронний кабінет водія взяти талончик на електронну чергу. У зв'язку з тим, що є карантин, і записатися, відвідати, прийти на певну годину визначену, яка буде вам фізично подати копії там документів необхідних, заповнити заяву і записатись на отримання довідки. Дар'я Солодовник, Віталій Лазарчук, випуск новин.